Сьогодні в Рахові ми проводимо фінал чемпіонату Рахівського району з футболу. Вже котрий рік поспіль, саме завдяки народному депутату України Василю Васильовичу Петьовці, в Рахівському районі проводиться районний чемпіонат з футболу. Саме для молоді і проводяться такі турніри. Підтримуємо спорт, підтримуємо футбол. Народний депутат постійно підтримує всі спортивні заходи, які проводяться в Рахівському районі і в місті. Цього року ми зробили кубок по круговій системі, щоб продовжити більше його трошечки, би більше було ігрів. І по турнірній таблиці у нас було перше, друге, третє, четверте, виходили команди в фінал. Ну, в фінал попали, в полуфінали, фінал автоматично попали Верхні Водяне, Кваси, Біла Тиса, село Луги і Едельвейс Богдан. Гравець ФК Верхнє Водяне Юрій футболом займається з дитинства. Каже, для нього ця гра – життя. Та от саме на чемпіонаті району в хлопця все склалося не так, як планував. З поля пішов раніше, ніж очікував. Отак, ходіє на дно комарі. Мені вже Сімакіпа. Судя приготовлений. Арбітр не дуже, мені подобалися, так все нормально. Ну, потому что, ну, вы сами, если вы видели до того, как я получил красную карточку, вы сами должны это понять. За разговоры. Команда з Верхнього Водяного у фіналі за третє місце змагалася з командою Кваси. Команда в нас вже не проста, це не мала, вже 5 років граємо. Це так попало, що ми граємо за третє-четверте місце сьогодні. І бажаємо, хочемо виграти третє місце. Як планували, так і вийшло. ФК «Кваси» посіла почесне третє місце. Відповідно, четвертими стали ФК «Верхнє Водяне» з рахунком 3-2. Друге місце у запеклих футбольних баталіях посіли ФК «Едельвейс», а от перемогу вибороли футболісти СК «Біла Тиса». Змагання були видовищними, та й взагалі у Рахівському районі цей вид спорту дуже люблять. Батьки ідуть з дітьми на футбол, дівчата, хлопці, все то, ну, футбол хочемо розвивати. Я команди, в кожному селі є. Навіть ті села, які не мають місця для футбольного поля, тримають команду, йдуть на тренування в Рахів, у другі села. Переможці турніру, так само, як і всі його учасники, були нагороджені грамотами та медалями.